Всі йшли з Харкова, а ми на Харків. І коли ми в'їхали в Харків, була мертва зона. Я не знала, що таке може бути. Людей взагалі немає. Розповідає про одну із своїх волонтерських поїздок жителька Старої Синяви, медик Оксана. Із її слів, у харківському напрямку рухалися з гуманітарною допомогою – одягом, теплими шкарпетками, ковдрами, матрацами та найбільше везли домашніх продуктів, які призначалися винятково військовослужбовцям. У Харкові, каже, їх зустрів керівник тамтешнього волонтерського центру. Він каже, дайте, я вам хочу щось показати. Відкриває мені бомбосховище. На бомбосховищі сидять криві, сліпі і всі останні люди, які не змогли виїхати. А він каже, у цьому підвалі сидять люди, мами, жінки, діти, чиї чоловіки, сини пішли захищати Харків. Вони не мали чим виїхати, і вони не виїхали. Вони чекають своїх дітей, своїх чоловіків. Як ви думаєте, мені не дати їм їсти? Волонтери Старосинявської організації «Калина» двічі на місяць їздять на передову. В день виїзду жителі громади зносять і звозять все приготоване військовослужбовцям. Світлана Воробйова наготувала домашньої їжі своєму чоловікові та його побратимам на фронті. Каже, передати посилки можуть тільки волонтери. Оксана Дроздовська-Хміль розповідає, цього разу везуть понад 40 таких адресних передач. Один раз ми їдемо на Запоріжжя, на Горіховський напрямок, а через дві неділі ми їдемо на Харків. Харків, Ізюм, Ліман, Слов'янськ, Краматорськ, Добропілля, Покровськ, Курахово. Ми об'їжджаємо всю лінію фронту. Керівник волонтерського центру «Калина» Олександр Сапожній каже, цього разу вирушають за двома напрямками – донецьким та харківським. Постараємося це все якось доставити нашим бійцям. Вони не покладуть автомати і не покинуть позиції, якщо ми до них не приїдемо, але ми їм привеземо частину тепла нашого, наших людей. Щоб вони знали і пам'ятали, що ми за них. А це відео волонтери зняли на передовій. Прибули до наших хлопців, земляків. Ми привезли їм все те, що ми приготовили. Ми з радістю його довезли їм. Ніколи в житті не могла подумати, що колись, маючи зрілий вік, я можу їхати на війну до своїх земляків за 1000 кілометрів. Оказується, може таке бути. Лишаєш дому, їдеш, знаєш, бо там є наші. Оксана каже, навідується не тільки до своїх земляків. Тушонку берете? Картоплю будете брати? Якщо вони кажуть, картоплю і тушонку беруть, значить їм вже треба все. От сьогодні ми, наприклад, на поїздку наробили почти 50 відер олів'є. Ну, а олів'є витягую, хлопці, олів'єшку будете? А що є? Звісно, пацани, є олів'є в нас. Душа радується, що ти приїхала і ти там потрібна. І вони тебе чекають. І вже от пройшло вже дві неділі, вони дзвонять. А скажіть, коли ви будете їхати? Оксана каже, організацію заснували втрьох – вона, Олександр Сапожнік та Володимир Галич. Всі мають свою ділянку роботи, і ця співпраця дозволяє збирати різнобічну допомогу військовослужбовцям. Війна вже перейшла в стадію народної війни, ми вже робимо, дійшло до того, що робимо самі боєприпаси, шрапнель робимо, хлопцям не вистачає боєприпасів. 19 квітня ми виїжджаємо на Запоріжжя, щоб ми могли купити дрони, це треба десь до 200 тисяч гривень. Гуманітарну допомогу від жителів громади вантажать в машину та на причіп. Водій Валентин каже, машина щоразу проїжджає понад 2,5 тисячі кілометрів, але поки витримує. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.